ви, коли будете мати бажання і подумаєте про те, що ви дуже сильно любите, подумаєте за свою країну, подумаєте про те, що Ферес Свято ІІ підняв визвольну війну за свою країну, потримайтеся йому за рукоятку меча. Нічого воно не сужить. Мова. Поки наші предки і ми з вами розмовляємо тією мовою, дотить мова вона живе. Кирило і Мефодій, Олександр Духнович, покровитель міста Святий Мартин, Сажотрус Бертобачі. Ще чимало видатних діячів та захоплюючих локацій Мукачева відвідали учні ліцею номер 8 під час благодійної екскурсії «Вперед у минуле за донат». Мені подобається ця екскурсія. Ну, через те, що я дізнаюся багато чого нового, те, що я не знав. Наприклад, як виглядало місто декілька років, ну, 100-200 років назад, цікаві факти, які не знав, історію пам'ятків. Так, тому що це дуже корисно, коли ти дізнаєшся про свій город, ще щось нове, та допомагаєш воєнним, щоб закінчити цю війну. Пані Вікторія розповідає, спочатку екскурсію містом проводила віртуально на своїх сторінках у соцмережах. Зараз туризмознавиця реалізовує ідею в реальності. Ми об'єднали хорошу справу з відпочинком і з просвітництвом. Адже ми дивимося, як виглядало місто приблизно 100 років тому назад. Ми йдемо вперед, але ми дивимося назад. Тобто йдемо бачимо своє минуле. І в кінці ми будемо ще мати квест. Для того, щоб діти запам'ятали трошки, ми проведемо їм квест і подаруємо невеликий такий пам'ятний подаруночок. Учні Мукачівського ліцею номер 8 вже вдруге відвідують екскурсію. У міні-мандрівці рідним містом поєднуються просвітництво, відпочинок та волонтерство. Як на мене, дуже важливо розвивати дітей, щоб вони дізналися щось про рідне місто. І не тільки дізналися корисно для себе, ще й змогли допомогти Збройним силам України. Ми будемо згадки розгадувати і всяке таке, квести. Учасники благодійної екскурсії відвідують найпопулярніші локації, які зазвичай показують туристам. Пані Вікторія зазначає, дітям цікаво, адже вони дізнаються більше про історію рідного міста. Зараз у нас іде активний збір, якраз Кароліна Броуді віддає свою картину. Це автопортрет Івана Броуді. Ці кошти, які діти вже нині задонатили, а задонатили вони величезні молодці, 2000 гривень, я їх переведу на банку, і ми для Мукачівця будемо купувати антенну та реп, тому що він є у нас авіарозвідником. У кінці екскурсії учні пограли в інтелектуальний квест, аби ще краще закріпити отримані знання. Кошти, вилучені від міні-турів, будуть спрямовані на потреби наших мукачівців на фронті.